Доброго вечора. Ми з України. Вітаю! З вами Гроші. Ми починаємо проходити Сталкер, Чисте небо. Ну що, ходімо? Так, новачок слово ветеран, майстер. Давайте цього разу ветерана візьмемо. Бо минулого разу, можна сказати, що було легко. Можливо, треба було і майстра брати. Це часом не песик. Я не бачу жодних причин хвилюватися. Згідно з результатами наших досліджень, наступний вихід станеться не раніше, ніж за 2 місяці та 4 дні плюс-мінус 7 годин. Інтенсивність його становитиме приблизно 3 бали за шкалою Бергмана, що в 2,13. Кого вони тікають? Чи від чого? Ого! То був викид? Опускаючи подробиці, скажу, що нічого подібного я раніше не бачив. Енцефалограма свідчить про серйозне ушкодження нервової системи. Однак показники інших функцій організму просто прекрасні. Парадокс? Вважаєте, це пов'язано з викидом? Поза сумнівом. Втім, я поки не можу знайти цьому раціональне пояснення. Здається, він починає приходити до тями. Здається, він починає приходити до тями. Треба звук, мені здається, тихіше зробити. А ну, є зараз можливість. Бо дуже-дуже гучно. Отямився? От і добре. Немає можливості. Ну то що ж, із поверненням на цей світ, сталкери. Як самопочуття? Ну, я не можу поставити. Так, голова розламується в очах, кола пливе усе, паскудство яке. Пам'ятаєш, що з тобою сталося? Так, пам'ятаю, що вів експедицію вчених у бік боліт. Потім був викид. Так, потім усе. Це я в раю чи в пеклі? Чи це чистилище таке на зону схоже? Жартуєш. Це добре, отже житимеш. Моє прізвище Лебедєв, я начальник групи і відповідаю тут за все та за всіх. І за тебе, до речі. Себе ми називаємо Чисте Небо. Ти на нашій базі. Хлопці підібрали тебе на болотах після викиду. А інших? Ось воно як. Отже, пощастило мені. Пощастило? Я б так не казав. Факти такі. Ти вижив після викиду. Це перше, що я у жоден спосіб не можу пояснити. Друге, наш патруль наштовхнувся на тебе на болотах, а це безкраї драговини. Ми у стежках і самі не завжди впевнені. І третє, тебе ледь не з'їла зграя псевдособак. Хлопці встигли фактично в останній момент. Цей ланцюг подій – непросте везіння. Добре, зробимо перерву. Оклигуй, а мені треба закінчити роботу. Окей, що мені натискати, так? Давай, йди. Там хотів спитати на рахунок того песика. Це випадково не песик з першої частини, ні? О, нарешті він рухатися почав. Так, опція. Звук. Давайте десь отак зробимо.
То песик випадково реально не з першої частини, котрий був у спогадах, чи у снах, чи що то воно там таке було. Так, в мене щось є? В мене є калаш. АКМ є в мене, окей. Найманець Шрам. Це я за Шрама тепер граю за якогось, окей. Оця менюшка крута, мені подобається. Витривалість, це що, стан броні? Здоров'я, витривалість, захист від вогню, від кислоти, радіації, всі впливу, окей. Радіоактивне зараження. Так, ходімо. Ходімо, тут... Схоже, нічого немає. Так, збереження... О, на F5 псігрі, боже. Мапа якась є? Ні, не відчиняється нічого. Так, ну давайте по сходам, а то що ми як дикарі, правильно? Треба тут ще подивитися. Може тут щось є для нас? Ні, схоже немає. Схоже нам тут нічого не поклали на початок гри. Радий зустрічі, молодий чоловіче. Бачу, вам уже значно краще. Професор Каланча. Я бачив у зоні різних людей. Одні йдуть сюди за своєю мрією, інші за чудесами зони. Треті просто за хабаром. Чому чисте небо вивчає зону? То що ж таке зона? До зустрічі. Люди помиляються, вважаючи, що розуміють суть зони. Одні мають її за всесвітнє зло, інші – за послане людству чудо. Для третіх це банальне джерело збагачення. Однак усі вони помиляються. Через призму сучасного людського сприйняття зону зрозуміти не можна. Більше того, ми маємо царину, до якої пересічній людині взагалі рано входити. Тому дії як офіційної влади, так і сталкерів щодо зони є помилковими. І, боюся, їхні наслідки можуть мати такий вектор та потенціал розвитку, пророчити які неможливо. Але ж це дуже небезпечно. Ага. Якби я знав відповідь на це питання. В її пошуках ми вже давно і ретельно вивчаємо зону. Мушу вам сказати, що зона з'явилася в результаті, скажімо так, помилкових дій людини. І ми вже не змозі повернутися до первинного стану речей. Зону неможливо знищити, а сама по собі вона нікуди не зникне. Ми – чисте небо. Віримо, що є лише один можливий варіант – співіснування людини та зони. Можливо, можливо. По типу, один варіант тільки залишається – співіснування людини та зони, але мені здається, зону якось можна відокремити. Але все одно будуть ті, хто захоче її вивчити, правильно? Як би пояснити це простіше? Ось дивіться. Будь-яка складна природна система, у тому числі й зона, за відсутності зовнішніх впливів, мимохідь прагне знайти точку рівноваги. Так було й тут. Зона зберігала стабільність протягом кількох останніх років. Жодного серйозного відхилення від середніх параметрів не було. А що ми маємо на теперішній момент? Неймовірної потужності викид перекроїв усю зону. Система перейшла у нестабільний стан. Стався такий собі збій програми. Зону судомить і лихоманить. Кожен новий викид дедалі більше накачує її енергією. Дані на моїх приладах змінюються із неймовірною швидкістю. Якщо цю ситуацію не переломити, усе закінчиться катастрофою, навіть ще жахливішою, ніж це було 86-го року. І найголовніше, цей збій у зоні виник не сам по собі. Кажу вам, це справа рук людини. Значить, ми будемо в цій частині що? Вивчати, чому стався цей викид? Правильно? І відповідального шукати? Це ми і намагаємося з'ясувати.
хто і в який спосіб спричинив порушення внутрішнього балансу зони. Можливо, це дасть нам шанс запобігти катастрофі. Якщо до такої нестабільності призвели дії людини, то саме людина може виявитися здатною виправити ситуацію. В усякому разі, я на це дуже сподіваюся. Боюся, що відповідь на це питання поза моїми повноваженнями. Зверніться до Лєбєдєва. Що ж, дякую, професор. Як це все, дякую. То я, мабуть, повернуся до своєї роботи. Так, барменчик. Здрастуй, здрастуй, пришельці з того світу. Так, як би тебе так, може, якось отак? Привіт, байманців. Отже, ось ти який. Ти поки непритомний лежав, справжньою легендою став на батьку. Чого вже про тебе не напридумували? Ну добре, такому щасливцеві завжди буде гранчак за рахунок такого. Тож давай розказуй, а то мені вже цікавість всю голову намуляла. Та й розповідати майже нема що. Групу вчених вів болотами. Потім викидом накрило, далі нічого не пам'ятаю. Очуняв. Прокинувся вже тут, у вас. Тому ти давай розповідаю, що та як. Ти пий та слухай. Раніше тут значно спокійніше було. Стежки намірено, місця потрібні розвідано, підходи пристреляно. Ясна річ була, та це тобі не курорти з файними дівчатами. Та життя було нічого. А от як шантарахнув викид той останній, найсерйозніше з ними. Так усе спокійне життя і скінчилося. Хлопці на кожен вихід йдуть, Богові та дияволу моляться, аби лише й повернутися. Однак народ в нас кремінь, не за хабар голову підставляє, а за діло своє. Тому тримаємося поки що. Ну да, якщо б народ за хабар голову підставляв, то вас тут би вже й не було. Пляшки якось збирав, так одна за іншою сюди і придибав. Жартую я, хлопці. Розумієш, не знайшлося мені місця у великому світі. Як чавило мене життя, так сюди і вичавило. Попервах просто до зони, а потім до чистого неба пристав. Тут люди нормальні, тут я потрібен. Хлопці, воно, після виходу чергового прийдуть, я їм накрапаю на денси, пожартую, коли пристойно, коли не дуже, їх і відпустить. Бачиш, як все просто. До речі, кличуть мене Холод. А оце місце ти хоч приблизно скажи, де ми? Якщо приблизно, то на нашій базі. Як бачиш, маємо непоказний, бо вже наполовину втоплий хутір посеред романтичних безкрайних боліт. У якій саме їхній частині, я тобі вже і сам не скажу. Але це останнє, кажу тобі, останнє місце у зоні, де можна зустріти справжніх людей. Таких, котрі не продаються, розумієш? Таких, які у спину не стрелять, та аптечкою останньою поділяться. Отак. Скільки до зони ходжу, ніколи не чув про чисте небо. І як у вас тут усе влаштовано? А знаєш, чому не чув? Тому що дуже багато хто хотів би чути і знати. А чим менше людей про нас знає, тим нам спокійніше. Логічно. Головний у нас Лєбєдєв. Гора на людину. На ньому, вважаю, все й тримається. Потім Каланча наш. Професор Каланча. Да, розмовляв. Дядько знає про зону стільки, ну, коротше, знає. І ще є сивий технік. Це із консервної банки кулемет може зробити, аби лише запчастин йому побільше. Ну і Суслов. Той хоч і торговець, але не барига, не зло. Він знає, яким коштом сталкерові копійка дістається. І сталкера цінує. Холод, зав'язуйте з розмовою. Нехай Лейман зайде до мене. Окей. Ну, якщо Лєбєдєв каже, треба, солдат має відповідати. Дякую за розмову. Оце я розумію. Так, розмова така була, що музика була гучніша, ніж слова. Говно ця ваша міфологія. Ну да, як анекдот, так обов'язково бородатий треба. Опа, батончик з ковбаскою дістав. Звідки дістав? А така графіка крута. Я б і не сказав, що ця гра якого? 8-го року? Мапи все ще немає. Так, це оцей чоловіче, да, як його, котрий все зібрати зможе. І давайте поговоримо. Лєбєдєв начебто тебе шукав. Так ти б до нього зайшов. А я поки дещо полагоджу.
Як, ну? Поліпшити, окей. То якось до тебе завітаю, друже. Так, а Лебедів, де це у нас? Так, це якийсь майстер. Іван Сташкар, окей. Тут десь Лебедів. Ти хто? Спритник. Ну що, ану повернися сюди на світло. О, отак взагалі топчик, чуєш? Старий, ану, давай отак. На заставочку підеш. То що, подихав повітрям? Виглядаєш уже краще. Слухай суть справи. Отже, ти знаходишся на території бази Чистого Неба. Не намагайся пригадати, ти не міг про нас чути, і це добре. Наша місія – дослідження зони. Ми вважаємо, що зону потрібно ретельно вивчити, щоб зрозуміти, із чим зіткнулося людство. Саме у розумінні полягає ключ до ефективних способів співіснування із зоною. Адже якщо розібратися, зона – найдивніший з того, із чим за всю свою історію зустрічалося людство. Як я вже казав, ми дослідники. Ми намагаємося зрозуміти природу зони, встановити причини її появи, сформулювати закони, за якими вона існує. Ми не думаємо про збагачення, не шукаємо поліартефактів, не намагаємося з'ясовувати стосунки з іншими угруповуваннями. Саме тому ми сховалися у цих драговинах і зосередилися на дослідженнях. Ми сильні не бойовими навичками, а знаннями. Знаннями про зону, накопиченими за місяці досліджень. Сьогодні ми знаємо про неї набагато більше, ніж пересічні сталкери та влада разом узяті. Усе складалося в цілком логічну картину доти, доки кілька днів тому не гримнув великий викид. Угу, окей, зрозуміло все з вами. Що в ньому було такого незвичайного, адже і раніше були викиди? Ні, цей викид був феноменальної потужності, так би мовити, поза категоріями. Справжній ураган, котрий пронісся над усією зоною та перекроїв її. Змінилося геть усе. Розвідані та відносно безпечні території накрило радіаційними полями та аномаліями, зате з'явився доступ до місць, котрі були закриті роками. Навіть найстаріші сталкери вже не впевнені, яка аномалія чекає на них знайомою дорогою або яку тварюку вони зустрінуть. А ще у зоні змінилися люди. Якось одразу, майже миттєво. Викид не лише змінив карту зони, але й зруйнував баланс між угруповуваннями. Розпочалася війна за контроль над територіями. Загалом багато дивних речей сталося, і я поки не можу до кінця зрозуміти обсяг оцих змін. Втім, після викиду минуло зовсім небагато часу. Але що найдивніше, то це те, що тобі вдалося у цій Веремії вижити. О, це нам треба буде знову, да, вибирати між угруповуваннями. Навряд чи нам можна буде бути вне політики. Так, знав би, як вижив, обов'язково розповів би. Але я нічого не пам'ятаю. Зрозуміло. Чим я можу тобі допомогти? Знову, як в минулій частині, я нічого не пам'ятаю. Тих очі порвало, але руки-ноги цілі. Як взагалі вибратися звідси? Вибратися звідси дуже непросто. Болото – це лабіринт з очеретів, навкруги радіоактивні драговини, де повно різних тварюк та людської потолочі. Навіть не знаю, хто з них гірший. Вивезти тебе звідси можуть лише проводарі. Їх у нас мало, лише кілька. Але кожному я повністю довіряю. Але зараз ситуація складна. Якщо я тебе відпущу, інформація про нас перестане бути таємницею. До чого ти хилиш? Ну, я зрозумів, що мені треба про вас нікому не розповідати. Знаєш, останнім часом нам ведеться не дуже. Викид послабив аномальну активність на болотах, то сюди набігло стільки бандитів та іншого лайна. Оком кліпнути не встигнемо, як їхній табір буде вже у нас під ворітьми. Ми, бійці, не дуже вправні, і через те поки що здаємо одну позицію за іншою. Але ти
ти інша річ. Ти профі, це одразу видно. Твій досвід може зберегти життя багатьом нашим. О. Починається. Усе, досить розмов. Стався ще один напад на форпост. Допоможи відбити його. Там зараз, між іншим, дехто із тих хлопців, які тебе знайшли. І ще не забув, як тримати зброю і виживати у зоні. Прекрасно. Тоді швидко до торговця. У нього одержиш мінімальний комплект спорядження. Окей. І давай одразу до форпосту. Як вийдеш за територію бази, дослухайся до моїх порад. Зрозумів. О, що мене так кинуло? Шусло, зараз у тебе буде боєць. Вийде йому все на А, це туди, правильно? Да, все правильно, я побіг. Вітаю. Вітаю, друже. Дякую. Нарешті. Ось тримай. Це базовий патрони, патрони, обріз, ПММ, ніж, детектор, бинт, аптечка. Спасибі, слухай, у вас тут що, постійно такі напряги? Слухай, у мене наказ видати тобі спорядження. Усі розмови потім. Чеши до хлопців. Погу почесав. Так, мапа. А мапа ти дають мені відчинити. Давай, тобі виведи чого, мені. Тобі чого, сталка? Вивезти. Ну що, готовий йти на форпост? Готовий. Добре, я зав'яжу тобі очі на час дороги. Сам розумієш, що дорога на базу має лишатися таємницею. Зрозуміло, ходімо. Питання, а як мені сюди потрапити назад на базу? Немає мапи, чому мапа? Будь уважний, пам'ятай про аномалії. Спочатку кидаєш болт, а сам ідеш, лише якщо попереду чисто. Зрозумів. Ага, воно тепер на Z, окей, все зрозумів. Так, оце моє, да? Угруповання, я так зрозумів. А ця мапа така не маленька, чуєте? Ого! Це ми в минулий раз десь в цій частині грали, да? Сильно. Що за стрілочки? На болот... А, це перехід, все, зрозумів. Червоний це що? Це ж вороги, правильно? Мутант. Ренегати якісь. Мутант і ренегати. Так, от сюди нам на завдання. Болтик на 6, як завжди. Побігли. Опа. А, бачу. Інвентар, обріз в мене, є калаш. На калаш набою. Так, і до речі, не так багато. Іноді можна знайти артефакти. Неозброєним оком їх не помітити, однак детектори легко їх виявляють. Якщо підійти досить близько, прилад спрямованим імпульсом засвітить артефакт. Після цього підняти здобич неважко. Однак врахуй, що твій теперішній детектор дуже слабкий. Він може лише повідомити відстань до артефакту. Я зрозумів тебе. Тут є проблемка в тому, що я вже зайшов трішки в неї. І якийсь детектор мені треба використовувати. Там же хтось стріляється. Давай на вишку, тут можна відсилитись. Песик, ти чого? Пістолет? Ви ж не залізете сюди? Опа, набої, це завжди прикольно. Якийсь пістолетик в мене є. Ей, як до вас залізти? Наближається вихід. Усім в укриття. Бігом. Так, а мені що? Яке укриття? Так, заберу в нього все тут. А мені байдуже куди тікати? Що, мене знову накриє? Завдання скасоване. Не провалене, а скасовано.
з'ясувати в Лібедєва, що сталося. Мене знову накрило, чи що? Серйозно? Я думав, я вже щось на те зробив. Де він? Старий, ти де? Тебе яка голова красива. Па, не можу забрати, ні? Ти знову вижив після викиду. Я вже майже не здивований. Хлопці підібрали тебе неподалік від тої вишки, коли все вляглося. Так, безперечно, Каланча має рацію. Те, що коїться з тобою, не має наукового пояснення. Він стверджує, що ти отримав якісь, ну, скажімо так, незвичайні здібності. Ти виживаєш за такої аномальної активності, що інших буквально розщеплює на атоми. До того ж, деякі функції твого організму щось наче підстьобує. Та так, що показники приладів зашкалюють. Втім, не дуже радій. Маєш погану новину. І з кожним викидом твоя нервова система поступово вигорає. Якщо це руйнування не припинити, ти просто загинеш. Знаєте, що мені не подобається в цій грі? Оце от обличчя. Це ж, ну... Наш персонаж, а в нього таке обличчя, я вибачаюсь. Ну, найманець прям да, але не хотілося б за такого грати чомусь. Чому викиди відбуваються так часто? Звичайний викид являє собою вихід скопченої енергії зони, таку собі розрядку. Але те, що відбувається зараз, простою розрядкою не поясниш. Моя думка така. Часті викиди не що інше, як рефлекс зони, на якусь серйозну загрозу. Реакція імунної системи, так би мовити. Існування зони та людини важко пояснити раціонально. Зона терпить присутність людини в одних місцях і забороняє проникати до інших. І ось те, що знаходиться за випалювачем і далі до центру, табу. Доступ сталкерам туди закритий. Мені видається, що останні події у зоні пов'язані з тим, що хтось порушив це правило і пішов на випалювач мізків. Він знову мені працює. Мені видається, що останні події у зоні пов'язані з тим, що хтось порушив це правило і пішов за випалювач мізків. А в минулій частині я ж його вимкнув. Його знову хтось увімкнув чи... Ну, навряд ця частина була б до тієї, правильно? Хтось прийшов за випалювач. Ого, але ж чим це може загрожувати зоні? Важко сказати. Щоб відповісти на це питання, потрібно знати, що знаходиться у центрі зони. Одні кажуть, там знаходиться моноліт, інші – виконавець бажань, треті – більш приземлені. Мерять полями найцінніших артефактів. Я був там, на станції, ще після інституту. Але що там зараз, абсолютно не уявляю. Можна сказати одне. Випалювач з'явився у зоні недаремно. Він закриває доступ до центру зони. Людині немає шляху за випалювач мізків. Знову треба буде випалювач вимикати, чи що? Та хіба є можливість пройти випалювач? Нехай навіть теоретично. До великого викиду я вважав, що ні, та й усі так вважали. Однак, якщо розцінювати викиди як захисну реакцію, то висновок може бути лише один. Хтось був за випалювачем. І як відповідь на це, зона видала викид. І та людина або люди усе ще живі, бо викиди тривають. Зона намагається їх дістати і при цьому вбиває усе живе. Це може бути паралельно, да, в першій частині? Ми там якраз пішли за випалювач, але тоді туди пішли дуже багато людей. Це оце, що дивно. Значить, воно не пов'язано з першою частиною. Оце, що зараз відбувається. Бо коли я вимкнув тоді випалювач, туди поперлось дуже багато людей. І військових там, і бандитів, кого там тільки не було.
У чому небезпека таких частих викидів? Я знаю про зону багато, але розповісти можу поки не все. Деякі речі тобі доведеться прийняти на віру. Розумієш? Будь-яка система має функціонувати у рівновазі. Зараз зона втратила стабільність, і брак останньої постійно накопичується. Якщо часті викиди не зупинити, зону розхитає настільки, що станеться нова катастрофа. Власне, ми підійшли до основної задачі, що зараз стоїть перед чистим небом. Ми намагаємося запобігти катастрофі. Чому втратила стабільність? По його логіці, хтось заходив за випалювач, і зона починає просто жахати викидами. Стабільно. Хтось зайшов, і зона така, ні-ні, інші точно не зайдуть сюди. Так, запобігти катастрофі, та ви не здатні навіть відбитися від бандитів. Сильно. Маєш рацію, але ми знаємо, як запобігти катастрофі і зупинити викиди. А це вже чимало. Завидна впевненість. Ну, який план? У першу чергу, потрібно з'ясувати, хто був у центрі зони, і зупинити їх. За будь-яку ціну зупинити. То що, мені тепер центр зони шурувати, чи що? А чому ти розповідаєш усе це саме мені? Між тобою та зоною є певний зв'язок. Дивний зв'язок. З одного боку, кожен новий викид повільно вбиває тебе. З іншого боку, ти виживаєш у таких умовах, в яких інші гинуть. Інтуїція підказує мені, що ці твої здібності... Ну, дар, прокляття, називай як хочеш. Отже, твої здібності дозволять тобі пройти там, де решта людей не зможуть зробити це в принципі. А нам зараз потрібно діяти дуже швидко. Не впевнений, що хочу лізти до самісінького пекла. Тому я маю брати участь. Знав, що ти запитаєш про це. Відповідь проста. Якщо не зупинити викиди, твоя нервова система вигорить і ти загинеш. Допоможеш нам, врятуєш себе. Напевно, це звучить як у дешевому кіно, але у тебе справді немає вибору. Чудова перспектива. На жаль, так. Ну то що, допоможеш нам? Ну а що, в мене все одно немає вибору. Тоді слухай уважно. Ми підняли усі наші контакти та зв'язки у зоні. Є інформація, що один сталкер на кордоні цікавився в Сидоровича дуже дивними деталями. Це поки що усе, що в нас є, але хоч якась зачіпка. Цього цілком достатньо. Як мені потрапити на кордон? Ясна річ через болото, але я тобі вже казав. Після викиду сюди підвалило чимало мерзоти, і тепер вона контролює тут майже все. Ми в облозі, я не драматизую. Треба повернути контроль над болотами, перш ніж розпочинати спроби вивести тебе до кордону. Думаю, ми впораємося за твоєї допомоги. Зрозумів. Він там про Сидоровича згадав. Аж на душі якось приємно стало. Так, це не будеш на пістолет, да? Окей, це детектор, відгук. Окей. Так, якось я тут швидко пересуваюся. Я б сказав, би навіть дуже швидко. Оу, стій, стій! Потрапити на болото легко. Наші провідники тебе виведуть. Але як ти ще й збираєшся там вижити, тобі варто було б розібратися у нинішньому стані речей. Зокрема, у нових можливостях свого КПК. Тож, якщо вони раптом тебе цікавлять, запитуй, якою є тактична ситуація. Якщо двома словами, глибока дупа. Нашим бійцям не вдається утримуватися на болотах. Бандити разом із монстрами постійно їх відтісняють. Ворогів надто багато. Що зараз потрібно зробити для контролю над болотами? Зменшити кількість ворогів. Простіше кажучи, по можливості позбутися тих, хто в нас стріляє. Інакше наші шанси залишитися на болотах виглядають так собі. Що ти тут робиш? Збираю докупи інформацію, котру мені скидають хлопці. Консультую нашого доблесного лідера. Ми, провідники.
очі та вуха чистого неба на болотах. Ну а зараз намагаюся трохи відпочити. Розкажи мені про нові можливості мого КПК. Дивися, це твій головний провідник, розділ завдань. Тут відображається твоє основне завдання, а також обране додаткове завдання. Ага. Додаткових завдань може бути кілька. Прокручувати їхній список можна за допомогою цих кнопок. Зазвичай місця виконання завдань відображаються на мапі, за винятком поодиноких випадків, коли мітку мети завдання неможливо локалізувати. Нам знадобиться твоя допомога не лише у бою з ворогом, але й у захопленні ключових позицій. У подібних ситуаціях дуже важливим і цінним може виявитися уміння добре прикрити бійців, поки вони займають точку. До речі, раджу не ігнорувати заклики про допомогу. Ти справді можеш врятувати чиєсь життя. Після наведення на позначку на мапі, ти отримуєш додаткову інформацію. Окрім позначок завдань, на твоїй мапі також відображатимуться позиції дружніх загонів та координати ворогів, яких помітили наші. Добре. Як ти розумієш, наша основна задача – контроль над болотами, а значить війна із ренегатами. У цьому розділі ти у будь-який момент можеш знайти повну інформацію про перебіг воєнних дій. Ліворуч відображається інформація про угруповування, у складі якого ти наразі перебуваєш. Як бачиш, це чисте небо. Тобто ми. Праворуч – інформація про основного ворога. Це позначка рівня нашого бойового потенціалу. Тут позначено кількість наших бійців на поточний момент. А тут – рівень нашого матеріального забезпечення. Аналогічні індикатори існують і для нашого ворога. Нарешті, у цьому полі ти зможеш побачити поточну стратегічну мету, а також тактичні задачі, які потрібно виконати для її досягнення. Унизу відображатимуться виконані стратегічні задачі. На останній закладці ти зможеш довідатися про свої поточні відносини з усіма угруповуваннями, а також бойовий потенціал кожного з них. Воля, долг, окрім сталкери, того, бандити, тут же позначено твою особисту статистику. Оце, власне, і все. Особиста статистика – то таке. Що ти можеш мені запропонувати? Оце хапай координати на рюкзак, котрий поруч із трупом сталкера під трубопроводом лежить. І скільки мені це коштуватиме? 400. То що ж там усе-таки лежить? А скільки в мене грошей? Десь... Ну немає, ну давайте... Гадки немає. Окей, окей. Я тепер зрозумів, чому ця гра подобалась росіянам. І подобається. Знаєте чому? Правильно, тому що треба захищати болота. Треба захищати болота, а це крові в них. Так, окей. Танцюють чи що? А як мені цей сховати від цього? Ага. Так. Здорово! Чого тобі, сталкер? А, ти мене вивезти хочеш, да? Ні, зачекай. Тут я з кимось ще поговорити можу. От молодець, живий прийшов. Радий тебе бачити. Суслов. Вітаю. І з чим прийшли? Із тугою калитою або ж із дивиною якою безцінною? Купувати чи продавати? Ні з тим, ні з іншим, на жаль. Трапив під викид, ледве вижив, порожній зовсім. Усе моє добро на болотах розкидало. Так, чув твою історію. Думаю, головне те, що живий лишився. А добра та ще набереш, якщо зоні сподобаєшся. То що, торгувати почнемо, чи є якісь питання? Є. Ти диви, навіть тут, на болотах, у такій засекреченій конторі, знайшлося місце. Торговцю? А ми люди такі. Це в смерті, як не крути, 15 хвилин життя чи запасний магазин не купиш. А торговці скрізь потрібні, навіть у зоні, на болотах, та у підпіллі. Тож тільки здається, ніби зона на замку, і вояки усі входи та виходи перекрили. Артефакти та зразки із зони якось розлітаються по всьому світі. Та й ваш брат-сталкер завжди із консервами, горілочкою, припасами та спорядженням зоною ходить. А хто це все забезпечує? Отож, бо й воно.
Це тобі не на Петрівці дисками торгувати. Адже схема у нас яка? Є в зовнішньому світі інтерес до зони та навпаки. Хоча всі кричать: «Та ви що? Айвол, не можна!» От тут ми і з'являємось. Усе починає працювати, усі щасливі. Як оце ми торговці поміж собою жартуємо, навіть в того, хто на тебе автомат наставив, цей автомат можна спробувати викупити. Зрозуміло, однак здається мені, що в тебе тут із торгівлею не густо. Не будемо про погане, добре? Знаєш, як набридло дріб'язком займатися? Звичайні артефакти, та їх як соняшникове насіння. А ласі шматки усе повз мене проходять. Унікальних речей давно ніхто не приносив. А через що така бідність? Та дідько його зна, може сталкери вже все вибрали. Трапити бо то за випалювач, там кажуть, зараз на все життя артефактів набрати можна. В принципі, за наших теперішніх можливостей та зв'язків торговцям давно слід об'єднатися та знайти спосіб пробратися за ту прокляту цяцьку. Ну, не самим вам туди хочеться. Відома справа. Добре, слухай, я тут тобі вже зайвого напотякав. Усе, час то гроші, котрих у нас нема. Якщо хочеш торгувати, давай, а як ні, то іншим разом заходь. Так, будеш торгувати. Будеш десь поруч, заглядай. Блять, навпаки воно. Це мені щось спочатку треба звикати. Бо в минулій грі мій інвентар був ліворуч. А тепер воно навпаки, да? Так, аптечка в мене, бинтики, шминтики. Можу трішки тобі набоїв продати. Оці ще продам. Якось так поки що. Так, вихід. Вітаю. Чому він жовтим підсвічується? Є щось для мене? Флешка із даними, так, окей. Попутного вітру! Все, завдання в нього взяв. Тепер я хотів ще з цим поговорити. Життя не якийсь. Де він? Ага, оце. Потрапив якось сталкер. Опа, опа. Погано вийшло, я думав. Якщо там є прохід, то значить там може щось є для нас, правильно? Апгрейд чи ремонт? Усе забабахаємо! Синю ізоляцію! А ти молодець, що тебе там зробив? Як життя? Кулібін. Чи є для мене якась робота? Так, поліпшити. Запам'ятай, добре стріляє той, чий ствол говорить. Лише у справі. Коротше, я можу купити одну зброю, да? І буду її ремонтувати там, накручувати. І не треба мені буде, да, знаходити. Бракуй. Там проблеми із залізом. Інше, окей. Що в тебе там? Зробив як життя. Як бачиш, техніки майже немає. Живемо як після ядерного конфлікту. Якщо щось і залишилося, то вбити до повного нуля. А запчастин дві дулі та ще одна зверху. Тому й доводиться мудрити, ліпити з наявного, або з того, що трапиться. Воно мені якийсь час тому треба було приймач змайструвати. То ледве не з холодильника довелося збирати. Ну не цирк, га? Так, тугувато тут у вас. Нас так, не розгонишся. А от на смітнику... Знаєш, кажуть, розкопали старі радянські скрони. Після аварії на ШЕС туди цілими колонами звозило обладнання, техніку, добро всіляке. Думали, що радіоактивне, непридатне для використання. Та це їм тоді так здавалося, а зараз уже ж нікого це не грибе. Хто ж зараз такий рівень радіації небезпечним вважає? То ось там, зараз кажуть, почалася правдива золота лихоманка. Сталкерів з усієї зони потягнуло на дігерство. Шкода, лише сюди мало що доходить. Хіба Лебедєв когось із хлопців спеціально за деталями відправить? Ну, а тобі самому тут як? Як заведено. Починаю зброю та костюми, окраючую всяке загалом на вимогу. Значить, як треба буде щось підремонтувати, це до мене. Мені б ще запчастин дістати. Я таких наворотів хлопцям понаробив би. Зброю, броню, прилади, усе на рівень би підняв. Коротше, як надибай щось для того потрібно, одразу тягни сюди. Усе зроблю якнайкраще. Так, чи є для мене якась робота? Так, знайти вдосна гадюка, шкіряна куртка гадюка. Буде зустрічем. Проблема. Підходь. Окей.
Так, ходімо нам куди тепер? Так, завдання, як там у нас завдання? Карта. Ні, а як мені... А, так, справитися із провідником на болото. Флешки з даними про модифікацію ствола для пістолетів, кулеметів. Окей. Чисте небо. Отут мені допомогти треба, скоріш за все. А, отак воно вибирається, да? Знайти вдосконалення. Де мені його знайти? Так, куди ми можемо? Ходімо з провідником. Я тебе слухаю. Да, ти мене вивезти повинен. Що, вивезти тебе до боліт? Так. Але ти знаєш, підеш із зав'язаними очима. А, так, окей. Нема питань взагалі. Можеш зняти пов'язку. І не намагайся йти за мною. Це безглуздо. Коли захочеш повернутися на базу, знайди одного з провідників на Рибальському хуторі. На Рибальському хуторі. Мені по сюди піти? Ременцю, бачу, тебе вивели на велике болото. Будь гранично обережний. Де тебе чорти носять? І не намагайся грати героїв. Загляну КПК. Там не позначені наші так, заруки. Тихо. Раджу тобі рухатися до них на Рибальський хутір. Довго не втримаємося. Допоможи, швидше. Біжу ж. Ой, не туди. Та ну, біжу ж, хлопці. Та тихо, тихо. Дякую. Дякую, що в мене лупанули. Допоможи вогнем. Та ну, стріляю. Можуть нові з'явитися. Ви ж так... Іди ж та ви, гади лазите. Що воно є повна дупа. Є, о, ковбаска. Ковбаска то таке, що треба. Короче, все поки що буду збирати. Привіт, сталкер. Зараз, зачекай, зачекай, секундочку, будь ласка. Здоров був! Вітаю! Пильнуй як слід! Фух, утрималися. А, мені не з собою поговорити треба, що ти... Чи про що річ? Укриттів не вилазити! Можуть нові з'явитися! Усе! Відбій! Кубанчики! Гади лазити! Гасіть їх! Поки залишаємося на місці, не квапимося! Від чого я помер? А від чого я помер? Мене ж ніхто начебто не чіпав. Що в тебе? Ну як я його? Що за... Що, він живий ще? Ковбаску треба забрати. Так, давайте бинтики. А, бинтики не лікують тут? Ну що, пішли? Серйозно? Оце провал був. Ну ковбаску тоді з'їм. Бинтики тут не лікують. Ать не дуже вийшло. Що, куди біжимо? Так, схоже, туди біжимо. Хлопці, аптечок немає, якось... Хтось допоможете, може, якось аптечками, ковбаскою, хлібом.
Розсипалося, розсипалося, швидше! Найманцю, ми чекаємо на твій сигнал. Який сигнал? Ведь зараз стріляти почне. В атаку! Пішла жара! Так хто ж не сунь мене? Є! Звалив одного! Що воно так різкість десь зникла? От що це таке знову? А цього рушниця? Та досить в мене стріляти. Все начебто? О! А, я можу від кровотечі помер. Так, я скоріш за все від кровотечі помер. А зараз я помер за те, що завтикав трішечки. Ну нічого, я зберегтися встиг. Ха. Зараз все виправимо. На, по голові. Да, кровотеча була в мене. Хілочку десь треба знайти, якусь ковбаску там чи щось. У мене такого взагалі немає. Да. Я не понял. Трубу хтось возьмет на? Алло, пацани, ви де ваші? Ми тут не Та нема пацанів тут більше. Що-то непонятне нарисувалось. Надо пробити, що там і як з пацанами. Не хоботись, Бугор. Зараз метнемся. Ну, як слід. Стежте уважно. Може, вони якраз на підході. О, гранатка. Так, треба ковбаску з'їсти. Поки залишаємося на місці, не кладемося. Щось підібрав, не знаю, що то. Отуди треба. Як туди застрибнути? Тут щось є? Опа, набої, набої. Кого, де, що? Ой, хто свій? А, вони з того боку. Там пістолет треба. Нас бачать, хлопці нас бачать. Звісно. А що ж таке? О! Бандюгани які, ти диви! Все. Заходь до нас, погостини! Так, хлопці, залутати піду їх. Прикрийте там. Так, набої. Аптечка. А ті йде. Так, ось один ще. Тільки набої, десь ще четвертий був. Він у воду впав, чи що? Я не можу, дай його залутати. Я не хочу падати, бо якщо там провалюся, було б не дуже, чесно кажучи. Все, да? Так давайте тут полутаємося тоді. Подивимося, що тут як. Якось... От туди треба. Туди нам треба. Нічого. А ні. Нормально. Так, щось я не зрозумів. А куди мені тепер падати? Куди стрибати? О, нормально. Там ще якесь місце є. Зараз зачекайте допомогу, ви що?
А? Ото куди веде? Там може щось на горі є? Можливо щось і є. А можливо і немає. Так, робимо збереження. І на цьому я буду вже завершувати цю першу серію. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. А з вами був Агароша, тож до зустрічі та мирного неба над головою. Слава Україні!